Бойовий всі на передовій! Тримайтесь, хлопці! Шановні друзі, поки ціла місія повідомлень про зникли, будь ласка, зараз знаходимося під будинком профспілок. Десь метрів за 20 від нас люди Беркуту. І хлопці, які не спали вже по 3 дні, стоять на барикадах. І я тільки що почула від одного з них. Не жити хочеться, а хочеться допомогти. Куди ти? Брати, куди взагалі? Блядь, я не хочу на це смотреть. Заберіть його, брати. Заберіть його. Пойдем вместе, блядь. С прессами. Может, прессу не запиздят. Не забираем его, что не стало? Идем, блин, может прессу, блядь, не убьют хотя бы. А? Блядь, идем, зайчик, идем, хорошо. Идем. Пожалуйста. Давай. Хорошо, давай. Все журналісти за Запоріжжя. Цікаво, як все буде розвиватися. Думаю, йти, не йти. Ви йди за оцю барикаду, і там можеш тримати свій чітко, поняв? Ага, ну нас тут буде. На все воля буде. За шановні друзі, просимо також сказати, що там буде, але лучше відійти назад. Я розумію. Отут виживе мало. Я розумію. Успіхів. Давай, удачі тобі. Так ти його туди послали, ти вірно. Ну, так що мені, тепер не ходити нікуди, щоб мені не бігати? Ну, я тебе ж не осуждаю, я тебе говорю, вслух думаю. Ну, ребята, я хочу спокійно спати, не думати, що у мене на глазах стоїть на чоловіка. Молодець. Більше, що я вважаю, що все ж таки в дівчину і в пресу будуть стріляти в останню чергу. Все ж таки в нас гендерна нерівність процвітає в суспільстві. Я останнє время. Ну, в жінок стріляюся ж таки в останній чергу. Не гендерна нерівність, а соціальна. Ну і гендерна також. Все ж таки я помітила, що дівчата якось менше стріляють. Тому що
Я просто думаю, що коли страждає хлопець, то суспільство якось не сприймає.